На Прикарпатті співробітники СБУ долучилися до викриття підривної діяльності бойовиків так званої ЛНР. До термінів ув'язнення 14-15 років засуджено командирів 10-ї окремої артилерійської бригади та старшого розвідника 4-ї окремої мотострілецької бригади так званого 2-го армійського корпусу ЛНР. Мірошниченко Дмитро В'ячеславович, уродженець Луганська, вступив до незаконного збройного формування у 2014 році. Отримав посаду заступника командира гарматного артилерійського дивізіону та звання підполковника. Безпосередньо віддавав вказівки на артилерійські обстріли Збройних сил України у секторі відповідальності свого незаконного збройного формування, який проходив на Світлодарській дузі та в районі Бахмутської траси. Алдохіна Марина Миколаївна обіймає посаду командира відділення топогеодезистів відділу управління дивізіоном гарматно-артилерійського дивізіону. Відповідає за обрахунок та підготовку даних для управління вогнем артилерії. За наводкою одного із диверсантів артилерійським обстрілом було пошкоджено школу та будинки місцевих жителів на Луганщині. СБУ затримала інформатора у 2017 році. Через два роки суд позбавив його волі на 5 років. Заходи з викриття російських поплічників проводили контррозвідники та слідчі управління СБУ в Івано-Франківській області. Обвинувачення у суді підтримувала Івано-Франківська обласна прокуратура. Бойовиків засуджено за сприяння терористичній діяльності. Сотніков Іван Васильович, уродженець Слов'яно-Сербського району Луганської області. До липня 2014 року керував незаконно створеними блокпостами, сам чергував на цих блокпостах для того, щоб не допустити ускладнити пересування Збройних сил України. Восени 2014 року вступив на службу до розвідувальної роти 4-ї окремої мотострілецької бригади, так званого ЛНР. Як військовий розвідник неодноразово незаконно перетинав лінію розмежування, перепливаючи через ріку, та вивідував і збирав інформацію військового характеру в районі населених пунктів Трьохізбенка, Кряківка, Лопаскіне, Колоус, Гречишникове та Щастя. Вироки винесено заочно. Порядку спеціального судочинства строк тюремного ув'язнення обчислюватиметься їм з моменту затримання. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на Важі.